Живить великі спальні райони. У Чернівцях триває ремонт однієї з найважливіших магістральних гілок водогону. У Чернівцях тривають ремонтні роботи на одній із найважливіших магістральних гілок водогону, яка живить великі спальні райони міста. Про це команді Сі-4 розповіли у Чернівці-водоканалі. Зокрема, цією магістраллю постачають воду на такі вулиці – Скальда, Орлика, Героїв Майдану, Південно-Кільцева, бульвар Героїв Крут, Воробкевича, Миколаївська, Будівельників, Кінець Руської і прилеглі.